87-річна жителька села Соломна Волочиської громади Станіслава Школьник веде нас на свій город, показати, як цього року рясно вродила капуста. Ця городина і справді вродила щедро. Капустяні голови величезні, зійшли і виросли, каже, всі до останньої заробленої в землю насінини. Та ділиться досвідом, що треба робити, аби капуста добре вродила. Як нема дощу, треба підливати, треба трошки підсипати, підкормлювати. Сапала ціле літо. Сапаю. Вже заростає, ти сапаю. То тупіро вона від Матки Божої починає до 21 числа саме росте капуста. То вона тупіро росте. Та хоч капуста ще не виросла як слід, Станіслава вже зрізає найбільшу. Була така здорова, що я ж ся попервертала такий прямо голові, що не годин. Є так було, що 5 кіло мала. По капустину до борщу до Станіслави прийшла сусідка Люба. Господиня ладна зрізати їй не одну. Капусти так багато, що їй, каже, не шкода. Я тобі зріжу з одну. А нашу мені з одну? Ну, то от, а я не мені не хватить, мені що на завтра на борщ? Зі слів Станіслави, капусти вона саджає щороку багато. Трохи на продаж, більше собі. Часом менше, часом більше. Люди купляють, собі січу. І тушу, і вареники з того... З капустом, і капусняк борщ варити. Скільки квасить капусти на зиму, каже, залежить від урожаю. Часом в кастрюлю, а часом кріжалок багато кладу на голубці. Бо люблять, як приносять чару, всі люблять річани голубці. Прісових не люблять. Треба було ціле літо хельце нарубитися. Що зробити? Треба. Цього року все вродила щедро, каже сусідка Станіслава Любов Гуменюк. І груші з яблуками, і огірки з помідорами, і картопля, і навіть кавуни, які вирощує для своєї родини. Не знаю, тут же є різні. Які діти привозили нам, я не зернята збирала. Кавуни то щороку сіємо для себе. Для себе, для дітей діти приїдуть. То от хлопці були, дрова різали, то ми... Пішла, вирвала, дала один, різали. Хлопці електрики були, теж розрізала один. Із її слів, погода цього року сприяла багатому урожаю, але й праці від весни довелося вкласти немало, щоб восени збирати такий урожай. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.